Таємна передача «Атакамс» для нетаємних ударів. У Білому домі підтвердили постачання далекобійних ракет до України, яке відбулося ще минулого місяця. Видання New York Times стверджує, що саме їх використали для нещодавньої бавовни на військовому аеродромі у Джанкої. Я можу підтвердити, що в лютому президент доручив своїй команді надати Україні значну кількість ракет «Атакамс» для використання на суверенній території України. Поставки почались в березні, після того, як президент дав на це дозвіл 12-го числа. І ці ракети прибули в Україну. Американські ЗМІ зазначають, що йдеться про понад сотню ракет. І вперше надана модифікації з дальністю понад 300 кілометрів, а не удвічі менше, як це було досі. Україна, як і раніше, зобов'язалася бити штатівською балістикою лише по цілях на власній території. Хоча в це не дуже вірить російська пропаганда. Для розуміння, «Атакамс» 300 кілометрів – це Белгород, Курск, Брянськ, Воронеж, Севастополь, Орел, Липецк, Донецьк, Луганськ, Ростов-на-Дону. Ймовірно, у першому пакеті нової допомоги від США на $1 мільярд також є ракета «Атакамс». Адже в переліку засобів без зайвої деталізації зазначений додатковий боєкомплект до «Хаймарс». А саме із цих систем їх і запускають. Але крім ракет, що найцікавішого побачили в цьому списку військові експерти. Буде несподівана відповідь. Аеродромне обладнання. Яке аеродромне обладнання можуть передати США? Звісно ж, не до радянських МіГ-29 чи Су-27. Вони можуть передати аеродромне обладнання виключно під літаки американські. Які саме? Вочевидь, F-16. Саме тому мені дуже сильно здається, що взагалі питання передачі до F-16 до України, воно загальмувалось насправді через відсутність допомоги від США. На це є декілька факторів. По-перше, це американські літаки. Американські літаки потребують американських знов-таки ракет, потребують американського обслуговування, потребують захисту. І те, що передається неназване якесь аеродромне обладнання, я дуже хочу сподіватися на те, що воно якраз і є таким, фактором того, ознакою, маркером, що F-16 вже скоро з'явиться в українському небі. F-16 вже десь на підльоті, великі партії озброєння та техніки на підході. Кремль прокинувся. Вкотре лунають натяки на бажання заморозити війну. Роль головного переговірника знову віддали білоруському диктатору. Лукашенко стверджує, що російські окупанти продовжують іти вперед, але цей рух буцімто нікого не влаштовує. Это очень медленное продвижение. Образовался, как у нас в народе говорят, некий цугцванг. Не они, украинцы, не россияне. Да, движение есть, но не то движение, которое хотелось бы. Патовая ситуация. Самая серьезная, как никогда за эту войну, и удобная, если можно так выразиться, ситуация для мира, для заключения мирного договора. Російські брехні, озвучені вусами Лукашенка, вже не ймуть віри ані в Києві, ані в Європі. Країни-союзниці готуються до будь-яких сценаріїв. І попри збільшення удвічі французького оборонного бюджету, президент Еммануель Макрон каже, що цього замало. Інші країни мають прокинутися і забути про минуле, в якому можна було вести бізнес з агресоркою. Європейський спокій примарний. Європейське майбутнє залежить лише від дій, а не від заяв чи декларацій. Paul Valéry disait au sortir de la Première Guerre mondiale. Ми переживаємо безпрецедентний момент глобальних потрясінь, прискорення великих змін. І моє сьогоднішнє послання просте. Поль Валері сказав наприкінці Першої світової війни, що відтепер ми знаємо, що наші цивілізації смертні. І ми повинні чітко усвідомлювати той факт, що наша сьогоднішня Європа є смертною, і вона може померти. Вона може загинути, і це залежить виключно від нашого вибору. Головна загроза для європейської безпеки – війна Росії проти України. Тому основним залишається те, щоб Росія не змогла перемогти у війні, яку вона розв'язала проти України. Щось залишається незмінним у щоденних новинах. Звісно, це пожежі на Росії. В Омську у вогні чергова нафтобаза. Горіло на понад 1000 квадратів. Причини займання місцева влада не називає. Але це і не потрібно. Всі і так усе розуміють. Олексій Пасак, 5 канал.
До 10 зросла кількість постраждалих унаслідок ракетного удару росіян по залізничному вокзалу в Балаклії, повідомляють у Харківській обласній військовій адміністрації. Окупанти атакували в момент, коли люди перебували у вагонах електропоїзда Харків-Ізюм. Пасажири зазнали травми різного ступеня тяжкості, їх ушпиталили. Понівечений потяг перебував за 15 метрів від епіцентру вибуху. У будівлі вокзалу вибиті вікна та пошкоджений дах. Ліквідація наслідків російського терору триває. 23 ворожих штурми відбили наші захисники на Авдіївському напрямку. Про перебіг ситуації на фронті у вечірньому зведенні повідомляє Генеральний штаб. 16 разів атакували на Бахмутському відтинку фронту і стільки ж на Лиманському. Дарма. Збройні сили зупинили наступ росіян біля Красногорівки та Новомихайлівки на Донеччині. Не вдалося окупантам просунутися біля Берестового Харківської області та Стельмахівки Луганської. Одну потугу ворога придушили поблизу Роботиного Запорізької області. Зупинили ворога і на Херсонському відтинку. Загалом за добу відбулося ледь не 100 бойових зіткнень. Основне питання – захист. Володимир Зеленський провів ставку Верховного головнокомандувача ЗСУ. На засіданні виступив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Він доповідав про прикриття життєво необхідних для країни об'єктів – енергетичні, соціальні та безпекові. Також на ставці обговорювали виробництво зброї в Україні. Працюємо далі щодо контрактів на виробництво зброї та техніки в Україні. Кожен виробник має отримати дійсно довгострокову впевненість у тому, що кожен контракт буде забезпечений необхідними фінансами, постачанням і логістикою. Ми працюємо із нашими партнерами над інвестиціями у виробництво в Україні. Вже зараз за деякими напрямками можемо виробляти значно більше, ніж є власних коштів. Виробничі потужності достатньо широкі. Українці – народ волелюбний і не може жити під гнітом загарбників, переконаний сапер Збройних сил України Артем. В його справі головне не поспішати та завжди вчитися. Чому він обожнює свою роботу та за що воює? Дивіться у матеріалі «Стратком ЗСУ». Справжній сапер – це коли він розуміє, що він робить, розуміє, до чого він підходить зі своєю роботою. І саме головне – ніколи не спішити в нашому ділі. Це дуже-дуже плачевно стає. Тому що поставив, відійшов на 2 кроки, це вже, считай, не твоє. До неї треба підходити, як до ворожої. Перше діло – це зберегти життя, не бігти, не квапитися. Все робиться роздумано, тоді буде все гаразд. Якщо не починаєш бігти, нервничати, це можна привести до горя. Воюю я особисто за свою родину, щоб вона жила в мирі, щоб вони там не переживали, що до них прийдуть. Ну і першим ділом в мене ще дитина вже доросла, я не хочу, щоб вона бачила цю всю і не була тут навіть. Лучше я тут буду захищати, а він хай робить свою справу. Щоб побачити свою родину, треба постійно вчитись. У нас таке діло, що тут тільки вчитись. Воно все не стоїть на місці, все нове є. Вони обновляються, ворог постійно. Кожен раз щось нове. Ну, з кожним днем, коли нас обучали, воно приходило, воно легше ставало і воно більше понятне стало про нашу роботу. Учать ловко, требують ловко. Ніч, дощ, все навчання проходить як положено. Злилися на преподавателів, но зараз я їм скажу велике вдячне, що вони нас навчили цьому. Тому що це вони нам вкладали в голову, що хлопці – це ваше життя, і добивалися того, щоб ми вникали в цю систему. Ті моменти, коли бачиш, що ворога ти нищиш, в душі перевертається все. Що я розумію, що я не зря сходив туди, не зря зробив свою роботу, і не зря вона пройшла, ця вся робота, і ми б'ємо цих гадів. Піхота він бачить, якою він, то ми не бачимо своєї роботи. Ми поставили і пішли. Ну, виходить, коли знімають відео, дрони, нам прислали, впечатлення було море. Перший бойовий вихід у нас був на контрнаступі. Ми всі йшли на позитиві такому, давити цих тварин, животних.
варварів. На такому подриві духа, що мені було дуже приємно, коли ми зайшли на поле, майже зробили свою роботу, нас підбили. Ну не було такого ні страха, нічого. А вже потім, може, коли осознали, що воно пройшло, тоді трошки так в душі почало, навіть не в душі, а в голові починаєш перекручувати свої оцієті. Ага, могло ж бути по-другому. Ну нічого, боженько зберіг. Нравиться мені ця робота, нравиться. Ну я ще раз повторю, що треба обережно з нею. І всі працюють, всі класні пацани, всі тямущі, всі розуміють, що вони роблять. І все, я ж говорю, перше, що я їм кажу завжди, це зберегти своє життя. Ось у нас недавно був вихід хлопців, там дуже гаряче. Я сказав, не виходить роботу зробити, ні, життя саме перше, цінне і все, щоб рідні вас побачили живим і здоровим. Не виходить, переждіть, не виходить, переждіть. Переждали, зробили. Так, коли кажуть, мій не рождений воювати, то я навіть в срочці не був, не служив срочку, але щось пішов. Кожного своя доля, кожному Бог суддя. То ли, якщо вони думають, що там їм буде ловко, якщо ми тут зламаємося, то зламають і їх там. На їхній совісті це. А людей треба міняти, тому що люди устають. Тупо морально, фізично вже я сам розумію по собі, що я морально ще куди не як, але фізично я вже устаю. Перемога буде тільки за нами. По-другому не можна. По-другому ми не можемо так зробити. Бо український військовий – це у нас перше захисник, чоловік, брат, син, який відданий державі, відданий своїй сім'ї, який хоче жити в вільній країні. І ми, як український народ, ми не любимо бути під гнітом якогось Тому ми обов'язково переможемо. Слава Україні!